Чим ви займались до війни і де працювали? До війни я працював на швидкій допомозі міста Києва з 2001 року. Спочатку санітаром, потім фельдшером і останній час лікарем. Близько 15 років лікарського стажу. До цього закінчив інститут медичний імені Богомольця в Києві. Як проходив ваш типовий робочий день до війни? Проходив на роботу, приймав зміну, перевіряв обладнання, перевіряв машину для того, щоб вона була готова виїхати на виклики. Потім отримував виклик до пацієнтів і виїжджав надавати допомогу. Враховуючи те, що в цей час була епідемія ковіду, то викликів було багато. Можливо, було, що і цілий день не заїжджали на підстанцію. Постійно з виклика на виклики їздили. Хворі різні були. Були важкі, були середнього ступеню важкості. По-різному. 23 лютого ви відчували, що розпочнеться повномасштабна війна? Ні, не відчував. Як звичайна цивільна людина, я не міг подумати, що буде така біда з нашою країною. Що буде війна, я думаю, що багато хто не міг в це повірити. Із цивільних, які не володіли інформацією. А коли почалася війна, мені знайомий подзвонив під 5 ранку. Я йому не повірив, поки не почав дивитися новини. Да і перші дні все одно було важко повірити, що почалася війна. Реально почалась війна між Росією та Україною. Чому ви вирішили піти в армію? Ну, чому я вирішив піти в армію? Може тому, що я, коли навчався в університеті, закінчував факультет підготовки лікарів для Збройних сил України. В мене була строкова служба в ЗСУ, і я мав невелике уявлення, що буде відбуватись, наскільки буде багато поранених і людей, яким треба буде надавати допомогу. Враховуючи те, що в мене спеціальність лікар невідкладних станів, я розумів, що моя допомога потрібна армії, потрібна цивільним, потрібна моїй державі. І прийняв рішення не одразу, але прийняв рішення піти в армію, піти допомагати своїй державі. Чим займається ваш підрозділ? Наш підрозділ займається медичним забезпеченням бригади. У нас є декілька напрямків, по яким ми працюємо. Є евакуаційні екіпажі, які надають допомогу пораненим і евакуюють їх в медичні заклади. Є стабілізаційні пункти, на яких проводять поранених і там проводиться їх стабілізація. Також у нас в бригаді є стоматологічний кабінет, там де працює лікар-стоматолог. Потім у нас є медичні пункти, там де проходить амбулаторне лікування. Також ми співпрацюємо зі шпиталем, з лікарнями для лікування хворих та проведення ВЛК військовослужбовцям. На якій мові ви переважно спілкуєтесь між собою? На якій мові? Ну, офіційна державна у нас українська мова, але ніхто не забороняє військовослужбовцям спілкуватись на тій мові, якій йому зручно. На українській, на російській. Будь-яка мова, без проблем, люди спілкуються і один одного розуміють. Скільки людей бере участь в евакуації пораненого і як це відбувається? В евакуації пораненого приймає участь дуже багато людей. Деякі навіть не уявляють, як відбувається евакуація. Тому що спочатку військовослужбовці діють по принципу само або взаємодопомоги. Потім підключаються бойові медики, які виносять з полю бою.
Вони передають або медикам батальйону, або якщо великий наплив поранених, можуть допомагати наші екіпажі, бригадні. Якщо батальйони вивозять, медики батальйони вивозять важких поранених, вони можуть доставити до нашого стабілізаційного пункту, де вони пораненого передають нашим медикам, які стабілізують хворого, і вже наш екіпаж везе в більш спеціалізовані медичні центри. Чи відчуваєте ви страх і як ви справляєтесь зі своїми переживаннями? Ну, страх я відчуваю, тому що я вважаю, що це нормальна реакція людини, яка перебуває на полі бою. Просто, що його треба контролювати, не давати розпочати з паніці. Я давно працюю на швидкій допомозі, і всякі критичні ситуації для мене не є такими, що можуть значно вплинути на мій психічний стан. Тим паче при наданні допомоги я абстрагуюся від того, що мене оточує, тому мені легше з цим справитися. Ще дуже допомагає спілкування зі своїми побратимами. Також у нас в підрозділі є офіцер з морально-психологічного забезпечення, з яким можна поспілкуватись. Він психолог, і він теж надає поради або допомагає справлятися з всякими ситуаціями, які дуже впливають на психічний стан. Як довго в середньому служить автомобіль і як часто вони ламаються? Автомобілі в медичній службі по-різному служать. Є автомобілі, які вивозять поранених від точок евакуації, по полям, по поганим дорогам. І можна сказати, що може постійно вони потребують ремонту. Автомобілі, які їздять від стабілізаційних пунктів або транспортують в лікарню, вони їздять по більш якісним дорогам. Тому вони ламаються менше, але все одно ламаються і постійно треба за ними дивитись, постійно потребують ремонту або заміни якісь деталі. Повинні розуміти, що це автомобілі, які постійно працюють, постійно на ходу, виїзди регулярно, постійно. Тобто автомобіль постійно працює. А якщо автомобіль постійно працює, що, звісно, він буде ламатись, він буде зношуватись, деталі в нього будуть. Тобто автомобілі, це техніка, і вона ламається. Техніка може попасти під обстріл. Не так давно було, що був прильот рядом з автомобілем, його посікло осколками. Все, він потребує ремонту. Тому що на деревому автомобілі, який розвалювався, не можна ж евакуювати поранених. Чим ще ми можемо вам допомогти? Ви нам можете допомагати тим, що ви не даєте людям забути, що у нас іде війна. У нас іде війна на знищення. Якщо ми тут не вистоїмо, якщо ЗСУ і інші війська України не вистоять, то не буде такої держави, як Україна. Це призведе до ще більших людських втрат, до ще більше загублених життів. Тому говоріть про це, розказуйте людям за кордоном, на Україні, щоб люди, які знаходяться в тилу, щоб вони не забували, що ще нічого не закінчилось. Ще йде війна. Війна жорстока йде. Це одна з найбільших воєн в Європі, які відбуваються після Другої світової війни. Треба пам'ятати про це. Треба пам'ятати, що фронту, ЗСУ, Нацгвардії і іншим треба допомагати. Все одно. Як? Працею, підтримкою, висвітленням новин, щоб люди не забували про це. Які у вас плани після війни? План дуже простий. Повернутися до цивільного життя, повернутися до сім'ї, до дружини, продовжувати займатися своєю справою, наданням допомоги хворим людям, травмованим людям. Працювати на швидкій допомозі далі. Допомагати людям.